Цьогорічною родзинкою програми «Дня міста» стали фестини по-дорослому, що пройшли по обіді поблизу парку. Це захід для тих, хто любить активний відпочинок. Провели фестини Дмитро Передній та Денис Маслій. Веселі ведучі давали цікаві завдання всім охочим. Учасники конкурсів отримували спеціальні талони, що можна було обміняти на призи від спонсорів. На заході панувала невимушена атмосфера, а в усіх, хто брав участь та спостерігав, був веселий піднесений настрій. Серед завдань – майстер-клас із сальси, дефіле на підборах, конкурс «Вгадай мелодію», завдання на випробування міцності, сили та вправності. Без перебільшення скажемо, що фестини по-дорослому стали яскравою частинкою святкової програми. І якщо в наступному році буде проводитися подібний захід, радимо всім без виключення брати участь. Гарний настрій забезпечено.